Всіх вітаю! В цьому відео хочу модернізувати систему охолодження інвертора на 3 кВт ESAN. Я робив на нього огляд десь рік тому. Багато виробників випускають такі інвертори з такою компоновкою, тому це може бути не тільки ESAN, а ECG Solux, там, Anern і інші інвертори. 3 кВт інвертор. Я робив модернізацію у інвертора PowerMer на 3 кВт, але там була трошки відмінність в тому, що він не регулював оберти взагалі. В цьому ж інверторі є регулювання обертів в залежності від навантаження і температури, тому тут модернізація охолодження буде відбуватися трошки по-іншому. Для чого робити взагалі якісь модернізації? В першу чергу мені не подобається те, що інвертор бере повітря по бокам, протягує вниз і видуває в нижню сторону. Бо це нелогічно з точки зору конвекції, що гаряче повітря воно намагається піднятися вверх. Тому завжди раджу перевертати ці вентилятори, щоб дули вверх. І якщо є можливість, робити зверху отвори. Тоді навіть без вентиляторів тепле повітря піднімається вверх і виходить через отвори і через бокові отвори частково. Тут не було жодних фільтрів по бокам, тому якщо перевертаємо вентилятори вверх, треба знизу додати фільтра для затягування повітря. По бокам можна або заглушити, або також встановити фільтра, щоб всякі мошки не залазили. І зверху так само можна додати якусь сіточку, якщо ви сверлите отвори, щоб пилюка туди не падала і різні комахи не проникали всередину. Хтось просто бере і замінює ці вентилятори на малошумні, типу Noctua. Це 60 мм вентилятор, 60 на 60. Але якщо ви встановлюєте малошумні вентилятори, вони мають меншу продуктивність. І, наприклад, якщо ви навантажуєте інвертор 3 кВт на 1,5 кВт від акумулятора, то тихенькі малошумні вентилятори вони будуть справлятися, навіть коли дують вниз чи наверх. Їх буде вистачати. Але коли ви навантажите 3 кВт на максимальну потужність, їх не вистачає. Інвертор перегрівається і буде входити в помилку. Буду, скоріш за все, встановлювати на них платки регулювання обертів. Я вже у відео про модернізацію PowerMer їх встановлював. В принципі, вони нормально працюють. Працюють на вентиляторах до 0,8 А. Значить, сказав, чому не раджу використовувати малопродуктивні вентилятори, якщо використовуєте інвертор на максимальних потужностях від акумулятора. При заряджанні, наприклад, струмом 60 А акумулятора, малошумні вентилятори справляться. Там споживання з мережі буде 1,5 кВт і воно загалом нормально. Тому якщо ви на всю не навантажуєте, заряджаєте навіть максимальним струмом, то в більшості випадків малошумні вентилятори можуть справитись. Хоча треба перевіряти, міряти температури. Значить, я, коли тестував цей інвертор, перевіряв максимальні температури, коли навантажував 3 кВт, 3,2 кВт. Найбільше гріється великий радіатор і дросель. Значить, великий радіатор нагрівається до 80, навіть 90 градусів, якщо довгочасно навантажувати 3 кВт. Дросель нагрівається десь до 70-80 градусів, трансформатор приблизно 50 градусів. І низьковольтні радіатори нагрівалися, здається, до 70 градусів, отак на максимальних навантаженнях. В принципі, можете сказати, а що тут такого, нормальні температури. Загалом так, але треба розуміти, що транзистори, от, наприклад, ось ці високовольтні, вони встановлені через термопрокладку. Тут у нас на переході через прокладку десь 20 градусів втрачається. Якби це була кераміка, там мінімальна втрата температури була. Тому якщо радіатор 100 градусів, то транзистор може мати на корпусі 120 градусів, 130, а кристал, відповідно, ще більшу температуру. Тому трошки забагато, якщо на максимальних навантаженнях. Плюс хочеться зробити постійну продовку, тому що це продовжує життя інвертору. Конденсатори не так сохнуть. Розвертаю вентилятори догори, постійна продувка на мінімальних обертах. Інвертор робить регулювання обертами, але він відключає вентилятори. І виходить такий режим роботи, що десь там півгодинки, годинку інвертор стоїть. Температури піднімаються на великому радіаторі до 60 градусів на саме радіаторі. Інвертор включає продувку, продуває, температура опустилась до 55 градусів, відключаються вентилятори. А якщо зробити постійну легеньку продувку, можна навіть на 10%, щоб він продував, щоб були мінімальні оберти вентиляторів, і за рахунок конвекції і так тепле повітря догори буде підніматися, а вентилятори допоможуть руху цього повітря. Ще як варіант можна замінити вентилятори на 80 мм. В них буде більший потік повітря, і за рахунок цього можна зробити інвертор менш шумним і збільшити продуктивність. Можливо, додам зверху ще 2 вентилятори, щоб вони видували. Є ось такі вентилятори, гарні вентилятори, 0,2 А, Дельта. Але, можливо, і не буду їх встановлювати, тому що зайві вентилятори, в принципі, це додатковий шум.
По входу повітря для фільтрації можна розмістити ось такі магнітні фільтра. Дуже прикольна така сіточка мілка. Не знаю, чи вона буде створювати зайвий шум. Це може бути, не виключаю. Спробую їх розмістити. Трошки вони завеликі виходять, це 80 на 80, але можна по краям обрізати і вони стануть нормально. А зверху розмістити можна або ось таку сіточку з нержавійки. Прикольна сітка, в неї така мілка комірка. І мені здається, вона не буде створювати великого опору повітрю. Бо ось такі фільтра пластикові, в них самі комірки такі маленькі, мені здається, вони багато створюють опору для повітря. Це з таких сіток вони нарізають ці фільтра і продають їх окремо. Можна встановити на магніти, взяти якісь неодіві магніти. Або ось такі є магніти в вигляді гнучкої стрічки. І вони також будуть, в принципі, непогано тримати, якщо зафіксувати, приклеїти до фільтра і потім до корпусу. По такому принципу робиться фільтр, приклеюється, тримається, потім зняли, почистили. Але, знову ж повторюсь, мені здається, що він буде створювати великий опір. Якщо на ці транзистори встановити керамічні термопрокладки, то температура радіатора збільшиться приблизно на 20 градусів, тому що транзистори будуть краще передавати тепло і температура на радіаторі збільшиться. Ну, може не на 20, там на 10-15 градусів точно виросте. Але в даному інвертору я не буду замінювати термопрокладки. В принципі, не хочу і може не вистачити висоти ніжок, тому що кераміка має товщину десь 0,6 мм і може не вистачити трохи підігнути транзистори. На радіаторах зняв радіатори, бачу, немає взагалі термопасти ніякої, тому на низьковольтних транзисторах додам термопасту, тут трошки охолодження покращиться. Стосовно вентиляторів, обидва вентилятори трьохпровідні, плюс червоний, чорний це мінус, і по жовтому інформація про оберти вентиляторів. Значить, на цій платі є регулювання обертами вентиляторів, воно в принципі непогано працює, але все одно ці мінімальні оберти вони зависокі. Якщо буде постійна продувка, то можна зменшити мінімальні оберти, тому я буду встановлювати платки. А так, значить, у нас тут є регулювання обертами і, відповідно, є ускладнення, де взяти нам постійне живлення для цієї платки, щоб заживити її від постійної напруги. Силова плата, до речі, вся пролакована, дуже добре залита лаком, тут лише низьковольтна частина не залита. Значить, стосовно регулювання і включення вентиляторів, у нас є ось цей транзистор, він відповідає за регулювання обертами на обидва вентилятори зразу. Регулюється по плюсу. Значить, плюс живлення на вентилятори подається через регулювання. А по мінусу у нас ось ці два транзистори, вони просто включають вентилятор, відключають. Інвертор може включити лівий лише або правий, як йому там захочеться, але зазвичай, здається, обидва включаються одночасно. Значить, по плюсу регулювання, а по мінусу включення. І тому нам і мінуса немає постійного, і плюса немає постійного на оцих роз'ємах. Постійний плюс можна взяти з виводу ось цього транзистора, ця доріжка, або відпаяти транзистор, перемкнути його, подати тим самим постійний плюс. По мінусу, значить, ось тут мінус, який підходить на транзистори. Якщо ви не хочете знімати плату, я зараз покажу з тієї сторони, де можна підпаятись. Значить, постійний плюс є ось на цьому виводі конденсатора. Він такий тут не дуже великий, але, в принципі, припаятися можна. Або на виводі SG3525, оця мікросхемка, 15-й вивід, ось ця доріжка йде. Це все плюсова доріжка, можна її зачистити, взятися. Мінус можна взяти із цієї доріжки. Ось ця вся доріжка, це мінус. Нижній вивод цього діода, це все мінусовий вивід. Там буде присутня постійна напруга, плюс-мінус 12 вольт. Підключаємо її на ці платки, і напруга не буде зникати. А сигнал про оберти вентиляторів залишаємо підключеним до того виводу, до якого він був підключений. Ось тут другий вивід, ось тут посередині. І я так розумію, що мінус має бути обов'язково підключений від вентиляторів, тому що по одному проводу не може бути сигнал, він, скоріш за все, йде по мінусу і по сигнальному. Тому, якщо ви захочете підключити, наприклад, якийсь окремий блок живлення для живлення вентиляторів, наприклад, підключити його до виходу інвертора, щоб коли інвертор включений, блок живлення з 220 вольт робив 12 і подавав на вентилятори, то треба, напевно, мінуси ще об'єднати. Мінус цього блоку живлення додатково із мінусом інвертора, мінусом виводу на вентилятори. Тому також трошки ускладнює схему. Тому я беру просто живлення напряму, плюс-мінус, подаю на платки, і вони будуть регулювати двома вентиляторами по температурі. Стосовно розміщення температурних датчиків,
краще розміщувати обидва датчики на ось цьому великому радіаторі. Він найбільше гріється в усіх режимах роботи, і від акумулятора, і від мережі, він найбільше нагрівається. І найбільший нагрів буде тоді, коли він працює інвертор в режимі перетворення з акумулятора у 220 вольт на максимальній потужності 3 кВт. Він має найбільший нагрів. Тому контролюємо обидва датчики на цьому радіаторі. Ці низьковольтні менше нагріваються, тому немає потреби, скажімо так, обмежувати оберти, коли тут у нас дуже гарячий радіатор, краще сильніше продувати обидва. І цей радіатор, і цей вентилятор продуває цей радіатор, і цей так само частково його продуває, і трансформатор. Трансформатор, всі дроселі. Цей дросель синусу так само буде продуватися. Значить, по максимальним температурам я вже сказав. В стандартному положенні, які будуть температури, там до 80 градусів цей радіатор, 80-90 навіть може бути дросель, так само, там 80 градусів може бути. Я детально показував ці температури, коли тестував інвертор, коли було відео про тестування цього інвертора ES-SUN. Повторюватися я не буду, просто покажу, які були температури тоді, які стали після. Але ефект в будь-якому випадку буде позитивний, тому що продування знизу вверх дає ефект однозначно. Єдиний момент, що я спочатку протестую без фільтрів, потім додам фільтра і порівняю, чи буде велика різниця. Бо коли я перероблю інвертор ПВМР, я не додавав жодних фільтрів. А так як фільтра будуть все-таки затримувати частину потоку, можливо, температура дещо виросте. У цих 3 кВт інверторів не дуже великі радіатори. По низьковольтній частині вони справляються без проблем, в принципі. А от по високій стороні можна було б трошки якось збільшити чи додатковий радіатор прицепити. Але загалом цей інвертор планується використовувати на навантаженнях 1-2 кВт. Радіатора має вистачати без проблем. І навіть 3 кВт, коли буде використовуватись там недовгочасно, також буде вистачати. Але основна задача, щоб зробити його холоднішим, щоб постійна була продувка, конденсатори не висохали, радіатори, трансформатори не перегрівалися, не було цього, знаєте, нагрів до 80 градусів, потім охолодження, щоб постійна була температура, там, скажімо, на дроселі буде, я думаю, десь в районі 50 градусів, в холостому ходу, коли немає навантаження, він буде мати температуру там 40-50 градусів. Трансформатор так само буде продуватися, він буде холодний. Все буде холодно, і це явно подовжить життя інвертору, однозначно. А на великих навантаженнях так само буде ефективно охолоджувати. Ну, подивимось. Якщо підключати ці платки до роз'ємів напряму, не використовувати постійний плюс і мінус, а те, що нам видає інвертор, те й брати, то платкам не вистачає, так розумію, напруги, вони не зможуть запускати вентилятори, треба ставити якісь там конденсатори, щоб вентилятори стабільніше запускалися і інвертор не видавав помилку. Тому що якщо він бачить, що оберти не відповідають, він видасть помилку і зупинить свою роботу. Тому я раджу однозначно робіть постійну продувку. Легенька постійна продувка, шум буде мінімальний, ви його навіть не будете чути, а інвертор буде холодний. В принципі, нам ніщо не заважає встановити цей інвертор вверх головою, щоб вентилятори дули догори, а по бокам у нас був захват повітря. І розмістити цю кришку ось таким чином. Вона успішно сюди встановлюється без проблем. Навіть деякі отвори співпадають. Не всі, але більше співпадають. В цій частині буде розміщена ця панелька нижня. В плані підключення треба буде знімати панель і робити підключення, тоді закривати трошки незручно. Але можливо, навіть шлейф до дисплею дістане до плати керування, я думаю, без проблем. Єдиний момент, що силові провода будуть знаходитись в верхній частині до акумулятора, і тому треба буде їх ввести зверху донизу, що трошки незручно. Клемники для підключення живлення фази нуля так само. Але, в принципі, цілком робочий варіант. Фільтра встановити по бокам і буде фільтрація викидання повітря нагору. Рух повітря загалом буде правильний, тому що цей пластиковий короб, він направляє наше повітря, він не дає йому обходити боком чи до вентиляторів, а щоб повітря проходило через дросель, радіатори, трансформатор. Я інвертор не буду розвертати вверх головою, тому що в мене вже щиток для підключення зібраний, і така компоновка, що інвертор знаходиться зверху, а щиток знизу. І провода мають бути так як з заводу розраховано. Тому, скоріш за все, я тут вріжу вентилятори, 2 або 3 штуки, і, напевно, 60 мм залишу розмір. Замовив ще на 80 мм вентилятори, але поки вони дійдуть, то я встановлю 3 60-ки. Все одно цей інвертор не буде використовуватись на максимальних потужностях, якщо буде, то недовгочасно, тому шум буде від нього загалом невеликий. 60-ки будуть працювати із регулюванням обертів. Значить, я перевірив оцей китайський вентилятор, по факту у нього робочий струм не 0,5 А, а 0,2 А. Так само, як і у цього вентилятора Delta. Тому характеристики
характеристики в них майже ідентичні. І потік повітря майже ідентичний. Ну, взагалі, бачите, і ця крильчатка така схожа. Під час запуску в нього струм доходить інколи там до 0,3 А, 0,4 може. Відповідно, робочий струм 0,2 А. Потік повітря у них приблизно однаковий, і він складає 0,8 метра кубічних за хвилину. От на цей потік треба орієнтуватися, якщо ви хочете замінити вентилятори на якісь інші. В оригінальному виконанні цих вентиляторів загалом вистачає, коли вони дують зверху донизу. І навіть якщо ми фільтра встановимо по бокам, все одно їх буде вистачати. Тому, якщо ви плануєте замінити вентилятори на якісь інші, потік повітря має бути не менше, ніж 0,8 метра кубічних за хвилину. А якщо ви захочете встановити якісь малошумні вентилятори замість цих типу Noctua, у них є там декілька серій, і найменший по потоку повітря вентилятор видає потік повітря приблизно 0,5 метра кубічних за хвилину. Це в нього оберти 1200 обертів. У цих китайських вентиляторів, у Дельта і у цього китайського, приблизно 5000 обертів за хвилину. Вони високооборотні, відповідно, можуть забезпечити більший потік повітря. Якщо ви не будете робити ніяку модернізацію охолодження, просто встановите сюди малооборотні вентилятори з меншим потоком повітря, 0,5 метра кубічних за хвилину, то інвертор загалом буде нормально працювати, але при навантаженнях приблизно половину від його номіналу. От номінал 3 кВт, 1,5 кВт від акумулятора він буде нормально тягнути, не перегріватися. На 3 кВт він точно перегріється, можете навіть не пробувати. Краще орієнтуватися на потік хоча б 0,8 метра кубічних за хвилину від одного вентилятора. Вентилятори Noctua є розміром 80 мм. Ті вже мають потік повітря 0,92 метра кубічних за хвилину. Струм споживання там десь в районі 0,1 А і оберти 2200 обертів за хвилину. Цих вентиляторів цілком вистачить, коли вони дують вниз чи вверх, але це 80 мм. Треба місце. Зверху вони помістяться без проблем. 80-ки. Тут же трошки заважають клемники, тому якщо внизу розміщувати, краще 60-ки залишити, а вверху можна 80 врізати. Це зменшить шум і додасть продуктивності. У мене є ще ось такий вентилятор цікавий, який має дві лопасті, які крутяться в різні сторони. 11 тисяч обертів за хвилину у нього. І потік повітря 4,7 метра кубічних за хвилину. Скажений потік, скажені оберти. Якщо ви встановлюєте якісь інші вентилятори, вони можуть не завжди працювати коректно від цих платок. Мінімальна кількість обертів може бути занадто великою. Наприклад, якщо взяти цей вентилятор, він стартує від 5 вольт, і на 5 вольтах в нього вже скажені оберти. Запускаю від 5 вольт, бачимо на лабораторнику 5 вольт. І додаю потроху 6 вольт, 7. Давайте навіть 13 вольт або і 14, це вже більше від його номіналу. Чуєте, потік повітря просто скажений. Ну, і треба дуже обережно з таким вентилятором, тому що може пальці пошкодити. Але цікаво, що він споживає 1,8 А навіть при 14 вольтах. Хоча на корпусі вказано 2,1 ампера. Ну, в якихось режимах роботи вони вимірюють, можливо, частково там під навантаженням. Хоча я пробував ті китайські невеличкі вентилятори, то я їх закривав рукою і струм не збільшувався. Ось цей, наприклад, дельта-вентилятор стартує навіть від 3 вольт. Подаю 3 вольта, запускаю. І в нього такі легенькі оберти, я не знаю, може тут там 300 обертів, наприклад. Ледь крутиться. Для легкої продувки цілком достатньо. При 3 вольтах у нього споживання 0,04 ампера. І якщо додаю на максимум, 0,17 ампера. Заявлено 0,2 ампера, по факту 0,17, трошки менше. Ну, якщо включаю більшу напругу, 13 вольт, наприклад, 15, ну 14, допустимо, 0,2 ампера. Гарні вентилятори на підшипничках, ходять дуже довго. Шум є, але він помірний, в принципі. Оце так шумить вентилятор, якщо підношу його ближче до мікрофону. Цей рідний вентилятор також без проблем стартує від 3 вольт. І при збільшенні напруги, чуємо, збільшуються оберти 12 вольт, 13, 14. Ну, до речі, він трошки більше споживає струму, ніж дельта. Значить, в нього потік трошки більше. Бачимо 0,2 ампера. Чітко він споживає, дельта 0,17 споживав, здається. Ну, тут дійсно відчувається, що більший потік і більші оберти. Він, напевно, десь 6, може навіть 7 тисяч обертів оцей вентилятор. А я візьму тахометра, поміряю. І по звуку чуємо, що в нього більші оберти, він трошки більше, так знаєте, свистить, наче.
Можна було б якогось і такого вентилятора встановити на 120 мм, 0,2 ампера. В нього потік повітря приблизно 2,1 метр кубічних за хвилину. Досить великий потік, шум помірний, в принципі, оберти помірні, але складнощі встановлення. Треба було його би, наприклад, на передню панель встановити. Ось тут у верхній частині, допустимо, врізати у передню панель, і щоб він видував ці, наприклад, заглушити отвори, знизу буде брати повітря і видувати наперед. Але такий трошки не дуже мені варіант подобається. І у цього вентилятора два проводи, це треба трьохпровідний, щоб вентилятор був, напевно, хоча б один, щоб у нас інвертор бачив оберти. Я думаю, якщо об'єднати два датчика по входу, подати один і той же сигнал про оберти на обидва входи, я думаю, інвертор буде працювати нормально. Це двохпровідний, тому з ним таке не вийде. Ну і загалом не дуже таке вдале рішення. Ну а в плані шуму, шумить він ось так. Зараз, може, почуєте. Такий цілком помірний шум, це на максимальних обертах. Звісно, його можна зменшити, наприклад, на 7 вольтах. Він вже ледь помітний, реально ледь чутно його. Ще в мене є ось такий вентилятор Кроха на 6,8 Вт, це в нього там щось 0,5-0,6 ампера струм виходить і шалені оберти. Запускаю. 0,54 ампера. Жах. Ну і шумить він. Це 30 мм, здається, його розмір, 30 чи 40. Для домашнього використання, звісно, такі вентилятори – це не найкращий варіант. Це серверні вентилятори, які можуть точково охолодити, продути якийсь вузький сервер, наприклад. А для дому, ну, в якомусь там гаражі, наприклад, це ще можна використати. Якщо ви вдома знаходитесь і встановили інвертор, то такі варіанти не підходять. Зараз помірю оберти у цього дельта 60 мм вентилятора. Подаю номінальну напругу 12 вольт, струм 0,17 ампера. І, значить, які в нього оберти? Заявлено 5000 обертів. І по факту бачимо 5017 обертів, тому все відповідає. Я думаю, що цей рідний в нього оберти будуть більші. Подав номінальну напругу, струм 0,2 ампера. І бачимо, що в цього вентилятора 6700 обертів. Відповідно, і потік повітря більший. Це в цього вентилятора дельта потік повітря 0,8 метра кубічних за хвилину. А в цього, відповідно, він в будь-якому випадку більший. Може 0,9, а скоріше за все десь 1 метр кубічний за хвилину. Тому, якщо підбираєте вентилятори на заміну, треба враховувати, щоб потік повітря, якщо вентилятори такі самі 60 мм, щоб він був не менше, ніж 0,9 метра кубічних за хвилину. Якщо ви перероблюєте систему охолодження, направляєте потік повітря вверх, там температура зменшується, і там може вистачити, наприклад, 0,7, 0,6, 0,7 метра кубічних за хвилину. Але краще, щоб це було в районі 0,9-1 метра кубічних за хвилину. При вентиляторах, при розмірі вентиляторів 80 мм, це не складно досягти. Багато вентиляторів мають такий потік, а навіть 1,2, 1,3 метра кубічних за хвилину. А для 60-ок це тільки у високооборотистих вентиляторів може бути такий потік повітря. Стосовно фільтрів, це також окреме і цікаве питання. По бокам інколи встановлює виробник фільтра ось такого плану. Бачите, він такий якби пористий. І такі фільтра досить добре пропускають повітря, коли ви втягуєте повітря. Якщо брати стандартний вентилятор, подавати на нього 12 вольт, направляти потік назовні, через оцю сіточку, через ці отвори, які зроблені в корпусі, вони майже не дають зайвого звуку. Але якщо перевертати, то в нас з'являється такий свист. Я раніше на павемері його не помічав. Можливо, там якісь інші вентилятори встановлені, а може просто не помічав. Якщо, наприклад, це часткові оберти 7 вольт, то свист не такий вже помітний, як при 12 вольтах. Тому якщо перевертати вентилятори, бажано цю сітку видаляти і замість неї встановлювати фільтр. Деякі люди мені в коментарях дійсно писали, що сітка створює такий зайвий звук, і ось наглядно видно цей звук. Якщо вентилятори розмістити у верхній частині, і вони будуть просто якби протягувати повітря, то ця сітка вже не створює такий звук. Перевірити якість фільтрів, які краще використовувати, можна таким чином. Встановлюю один вентилятор, щоб він видував повітря, дує на цей вентилятор, цей видає напругу на виході, і порівнюємо, наскільки в нас починає зменшуватися напруга, коли підставляємо фільтр. Також пробував оберти заміряти на цьому вентиляторі. В принципі, пропорційність приблизно така сама виходить. Тому з тестером цілком можна отримати нормальні показники. Запустив вентилятор, 12 вольт подаю максимальну напругу, так буде наглядніше видно. Значить, бачимо на виході 1,28 вольта. Пробую цей магнітний фільтр з такою тоненькою сіточкою. Підставляю.
Бачимо, напруга знизилась до 1,12 вольт. Я вирізав із цієї сітки з нержавійки, зробив ось такий фільтр для спроби. Тут магніт і скотчем заклеїв. Значить, встановлюю його. Бачимо, що він геть трошки зменшує продуктивність, тому, в принципі, з нержавійки непоганий варіант. Тепер оцей фільтр, це з інвертора ПВМР на 6,2 кВт, але, в принципі, вони там, де є фільтра, от вони йдуть такого плану. Цей фільтр прикольний тим, що, мені здається, він от якби в ньому застряє пил і бруд. Якщо він навіть пройде через один шар, він десь затримається. Тому непоганий варіант. Так, значить, бачимо, що 1,23 вольта стає. Так, трошки гірше, ніж сітка з нержавійки, але якість фільтрування, напевно, буде краще. А це оця пластикова сітка, і вона дає найгірший результат, на жаль. От зараз я притулив щільніше, бачимо, навіть ще трошки менше. Тому тут просто половину потоку ми втрачаємо. Але воно і не дивно. Бачимо, які отвори маленькі. Давайте спробую ці ж самі фільтра на вихід. Якщо, наприклад, нам треба заглушити отвори, щоб не попадала пилюка, бруд. Ставлю на вихід. 1,1 вольт. На виході потік повітря не так сильно затримується. Тепер ця мілка сіточка. 1,23. Непоганий результат в цілому. Оцей поролончик такий. 1,23, 1,24. Ну, його мені складно повністю прижати, бо у нього немає каркасу. Але, в принципі, загалом нормально. І сіточка з нержавійки. Притуляю її максимально щільно до вентилятора 1,25 вольт. Ну, більш-менш. Всі фільтра, крім, напевно, отої сіточки пластикової цієї. Вона значно створює опір повітрю. Давайте порівняю ще на менших обертах. Подав 8 вольт на вентилятор. Міряю вже не тестером, а тахометром, тому що оберти менші і нижче якогось рівня тестер не показує напругу. Вентилятор не видає напругу на виході. Без фільтра 1430 обертів. Мілка сітка 340 обертів за хвилину. Поролоновий фільтр 920 обертів. Сітка з нержавійки 1295 обертів. І ось ця пластикова сітка, яка створювала найбільший опір. Тут так само створює найбільший опір і оберти падають. Вентилятор майже зупинився. 170 обертів. Ледь крутиться. І ще перевірю зараз ось такий фільтр 60 мм. Це в нього такий корпус і така фільтруюча частина. Схожа до фільтрів із інверторів, які йдуть в комплекті, але тонший. Ну, в принципі, щось має фільтрувати. Решітки, я думаю, трошки будуть створювати завади, бо видно, зараз напруга впала. Це я прикрутив оцю решітку і встановлю зараз фільтруючий елемент. Просто додав фільтр, напруга стала 12 вольт. І встановив решітку 11,7 вольт. Ну, трошки створює перешкоду, тому що багато цих перетинок різноманітних, можна їх трошки зменшити, кількість, напевно. І також решітка з самого інвертора створює додатковий тиск і аналогічно можна або зменшити кількість цих решіток, або взагалі видалити. І ось яку перешкоду створює решітка з самого інвертора. 1,29 вольт, прибираю 1,32. Тому, звісно, все це додаткові перешкоди. А якщо просто до вентилятора притуляю цю решітку з фільтром 1,32 вольта, і стає 1,23 вольта. А якщо на менших обертах перевіряю 1,23 вольта, притуляю фільтр, стає 0,6 вольт. Досить суттєва перешкода, але це на таких невеличких обертах. Цей фільтр із нержавійки, звісно, на таких обертах створює меншу перешкоду, 11,8 вольт, але і якість фільтрації в нього буде гірша. Видалив зайві перетинки, щоб спробувати без них. В принципі, фільтр також тримається. Напруга 1,32 вольта. Притуляю фільтр. 1,28 стає. Вплив фільтра, в принципі, невеликий. І на 8 вольтах 1,23 вольта без фільтра. І 1,16.
майже як і сіточка з нержавійки. Різниця загалом невелика. Тому, напевно, на вхід встановлю фільтр з нержавійки такого плану сіточка або такий. Нагадаю, що в цьому інверторі не було жодного фільтра з заводу. Підпаяв живлення вентиляторів, взяв плюс з конденсатора, мінус цієї доріжки, як і показував раніше. Значить, підключив мінус-плюс до платки регулювання обертів, а сигнал про оберти об'єднав. З вентилятора йде сигнал одразу з одного вентилятора, з однієї платки на два входи. І працює таким чином. Якщо від'єдную будь-який провід, чи перший вентилятор, чи другий, то інвертор видає помилку. Отак з об'єднаними працює з одним вентилятором. Ось запускаю інвертор. Вентилятор починає обертатися, налаштував мінімальні оберти, одне натискання платки – це 1000 обертів вентилятора. Він ледь обертається і шуму не видає. Ну, інвертор, відповідно, також працює без помилок. Чому я підпаявся до конденсатора, а не до доріжки ось цієї для живлення SG3525? Тому що по живленню цієї мікросхемки є ще цей дросель. Він, напевно, для зладжування певних пульсацій по живленню. Так як підключаємо вентилятори навіть через платку, можливо, якісь внесення пульсацій у коло живлення цієї мікросхеми. Тому я підключив з тої точки, де, в принципі, і мало би братися напруга для живлення вентиляторів. Прибрав ці решітки взагалі, без них набагато менший опір повітрю, що з таким фільтром, що з сіточкою з нержавійки, які буду використовувати, не знаю. Спочатку, напевно, протестую взагалі без фільтрів, а потім вже додам і протестую з фільтрами. Випиляв зверху отвори під вентилятори 80 мм, буду встановлювати все-таки 80 мм. Подивився, так розмістив їх, щоб вони були ближче до правої сторони. Тут треба більший потік повітря для обох радіаторів. І оцей пластиковий короб, він іде якби також зміщений в праву сторону. Тому будуть 80-ки вентилятори. Думаю, що зверху закрию сіточкою з нержавійки. Вона реально невеличкий опір створює. Або, можливо, просто гриль такий поставлю. Хоча в нього отвори більші і є, в принципі, вірогідність, що може потрапити якийсь зайвий предмет. Хоча, якщо інвертор розміщується на висоті певній, то чому зверху щось ложити, якісь зайві предмети. Буду пробувати встановлювати ось такі вентилятори. Це втулочні вентилятори, звичайна втулка, 3000 обертів. Фактично перевірив, 3000 обертів. Десь тут написано 0,26 ампера, 3000 обертів за хвилину. Такі середні вентилятори, щось там коштують в районі 70 гривень на промі, мають продуктивність близько 1 метра кубічних за хвилину. Має вистачити в теорії. Якщо не вистачить, тоді вже придбаю якісь вентилятори на підшипниках на більшу кількість обертів, там на 4000 обертів або на 5000 обертів максимальне. Але хотів показати свій факап. Значить, лоханувся замовив такі вентилятори, також на промі. Типу Дельта. Я так розумію, це ніфіга не Дельта, просто наклеєчка, підробка одним словом. 0,24 ампера заявлено, так воно і є насправді. У оригінальної такої дельти, по-перше, підшипники. Тут бачимо звичайна втулка. Ось так втулка виглядає поближче. Такого ж плану, як і тут, лише в цієї підробної дельти вона прикрита кришечкою. Можливо, щоб люди, які купували, там зняли наклейку, там бачать, думаю, добре, підшипник може всередині. По факту, там 2 має бути підшипника у дельти от з таким номером. Наскільки я пам'ятаю, має бути 2 підшипника, може й 1. Не в цьому справа, підшипників взагалі немає. І це не дельта. Коштує такий вентилятор 112 гривень. Він цих грошей не коштує точно, тому що він майже аналогічний цьому. Навіть оберти менші. 2800 обертів по факту. В оригінальному дельта має бути 3000 обертів. Струм співпадає 0,24 ампера. Ось так намахують навіть на промі. Причому цей вентилятор має 100 плюс успішних продажів. Ось, до речі, продавець, конфетки прислали. Дякую, звісно, але за підробні дельти це великий жирний мінус. Я розумію, що вентилятори на підшипниках не можуть коштувати 112 гривень. Ця дельта коштує в районі 10-15 доларів, це рахуємо 400-500 гривень. Але була думка, що може це якісь вшивані вентилятори із якихось серверів, і нехай вони будуть вживані, але це буде оригінальний вентилятор. Але виявилося, що нові. Ось в такому пакуванні вони йдуть, цей навіть не розпаковував. Нехай лежить, використовувати, напевно, не буду. Я думаю, дельта оригінальні в такому пакуванні не йдуть. Якщо хто, може, не знає, як підшипник виглядає під наклейки, ось цей китайський, який стояв в інверторі 60-ка, бачимо, підшипничок.
Його в теорії там можна і замінити, коли він зноситься, але ресурс таких вентиляторів великий. Ось цей Санон вентилятор, 30 мм чи скільки там також підшипничок всередині. Ось оригінальна Дельта, brushless, і там також підшипничок всередині. Так мають бути, так має виглядати вентилятор на підшипнику. Ну і взагалі відрізняються написи, шрифти, там сама наклеєчка. І вага в цього вентилятора 72 грама, а в оригінальній Дельта 80 чи 82 грама. Не дотягує по вазі. Зібрав інвертор, встановив платки регулювання обертами. В принципі, можна було би встановити одну платку, так як вентилятори, які я встановив, споживають струм 0,25 А, 0,5 А на два вентилятора платка, розрахована на струм 0,8 А. Але якщо в майбутньому буду замінювати ці вентилятори, тому одразу нехай буде дві платки. Вентилятори встановив ось такі MX, втулочні вентилятори по 3000 обертів за хвилину. В такому розміщенні вентиляторів, коли вони розміщуються горизонтально, коли я підніму інвертор горизонтально, бажано, щоб вентилятори були на кулькових підшипниках, тому що на втулочних можливо витікання мастила і погіршення роботи цих вентиляторів. Взагалі ці втулочні вентилятори вони розраховані десь на 20-30 тисяч годин роботи, а на кулькових підшипниках там 50, 70, навіть 80 тисяч годин може бути. Вони більш довговічні, але може бути трошки більший шум від кулькових підшипників. А продавцю цих вентиляторів написав, що якби вентилятори не відповідають заявленому, що це не Дельта, що це підробка, що тут підшипники не кулькові, що це втулка, звичайно. Вони відповіли, так, ми знаємо, що тут втулка, але вони нам такі приходять, типу вони нормальної якості, по них питань немає, пишу, що це не Дельта, це підробка. Характеристики не відповідають, ви просто вказали технічні характеристики вентиляторів, але це не є насправді так. І навіть в описі був вказаний виробник, вони виробника прибрали, що це не Дельта, фотографії залишили і прибрали тип підшипника, був кульковий, прибрали взагалі, зараз немає типу підшипника, просто ось такі вентилятори, ось така фотографія, модель залишилась, типу купуйте. По якості вони аналогічні, просто тут переплачуєте за те, що тут наклеїли наклейку Дельта. Обидва датчики температури розмістив на середньому радіаторі посередині. Значить, для тестування ефективності підключив температурні датчики, 4 штуки, розмістив ось на великому радіаторі, на мілкому. Розміщував у верхній частині, ось тут на низьковольтному радіаторі, на трансформаторі розмістив і на дроселі також розмістив. По підключенню, як я вже показував, плюс з конденсатора взяв, мінус ось там з нижнього виводу діода, і датчики обертів одного вентилятора і другого підключені через роз'єми. Роз'єми взяв, у мене були готові, оці штекера. Можна використати, в принципі, пін, який йде в комплекті з цими датчиками обертів, він туди одягається. Але мені в такий роз'ємчик сподобалось більше. Ось такі набори роз'ємів продаються на ліжці. Я взяв два роз'єми, які мені потрібні були з пінами, і просто обжав по одному піну. Значить, тестую спочатку без жодного фільтру, і в нижній частині, і в верхній не буде фільтрів. Тут, як ви бачили, вже у мене грилі розміщаються, але спробую додати фільтри знизу з нержавійки, і тут так само додам з нержавійки, бо грилі мають все-таки таку величеньку решітку, може щось і потрапити всередину. І по бокових отворах, напевно, я не сказав, я їх заклеїв армованим скотчем, що тут немає отворів. В принципі, єдині отвори, які залишились, це для входу, для виходу через вентилятори, ну і невеличкі щілини, звісно, будуть від нещільного прилягання верхньої кришки, через роз'єми так само, десь підсос повітря буде. По платкам регулювання і налаштування. Значить, я налаштував, що після включення вентилятор запускається на мінімальних обертах. Це приблизно 1000 обертів за хвилину. Інвертор не видає помилку, нормально запускається. 1000 обертів – це 2 натискання. От коли подаємо напругу на платки, 2 рази натискаю, і оце ці мінімальні оберти по налаштуванню цієї платки. Значить, натискаю кнопку, заходжу в меню, і моргає перший світлодіод повільно. Якщо там дивитися, то видно, що біля першого світлодіода цифра 1. Значить, перший світлодіод відповідає за температуру 30 градусів, як початкову температуру, від якої починають збільшуватись оберти. Якщо треба там від 35, що починало збільшування, чи 40 градусів, дивимося зараз на малюнок, і треба вибрати інший режим роботи. Значить, вибирається яким чином. От натискаю,
входжу в меню і цією ж кнопкою один раз натискаю, це я збільшую режим роботи, а 2 рази зменшую. То у мене мінімальний режим роботи 30 градусів. Від 30 градусів починається збільшення обертів. Все, мені підходить. Далі натискаю ще раз, починає світлодіод швидко моргати, і в мене він третій моргає. Третій – це означає, що 20 градусів дельта, типу на 50 градусах вже будуть максимальні оберти. 30 починають збільшуватися і на 50 максимальні. Для підтвердження натискаю, щоб вийти з меню і примінити налаштування. Початкові оберти, от коли ми вийшли з меню, ми можемо 2 рази натискати. Це ми зменшуємо оберти, ще раз зменшили, це мінімальні оберти. І вентилятор зараз бачимо, зупиняється. Тому я натискаю 1 раз, йому мало, і ще раз оці мінімальні оберти залишаю. Ну, подивимось по температурі. Можливо, доведеться трошки збільшити, щоб були менші температури на радіаторах. Встановив інвертор вертикально. Він працює вже 30 хвилин і оберти вентиляторів трошки більше мінімальних. На 1 рівень десь піднялися. Але загалом його майже не чутно. 30 хвилин працює. Значить, температури ось такі. Низьковольтний радіатор 26 градусів, високовольтний 30 градусів. Трансформатор 38 і дросель синусу 42 градуси. До переробки були температури ось такі. Низьковольтний я перші там 2 не записав, там були якісь мінімальні температури, а найбільше грівся. Високовольтний радіатор на холостих без навантаження 60, трансформатор 47 і дросель 70 градусів не більше. Він нагрівався, так як зверху не було отворів, там застоювалася температура висока, тому дросель найбільше нагрівався. Дросель зараз взагалі класно охолоджується, бо вентилятор викидає тепле повітря прямо із нього. Ну і радіатор високовольтний також. Все видно і оберти мінімальні. Ну, ледь чутно вентилятори. Хвилин 20 навантаження 510 Вт. Вентилятори обертаються десь відсотків на 30 від свого номіналу. Невеликий шум від них, але вже чутно, що вони працюють. Температури стабілізувалися і ось такі. 40 градусів на дроселю, найбільша температура, високовольтний радіатор 37,5. Нічого критичного, все добре. Цей інвертор і буде в основному працювати десь близько такого навантаження. Ват 200, 300, 400 від акумулятора. Температури не сильно відрізняються від холостого ходу. Навіть бачимо, трансформатор став холодніше, тому що оберти вентиляторів більші. Температурний датчик, може, там не ідеально прилягає. Поки у вентиляторів є запас по обертам, тому температури сильно не ростуть. Коли вже на високовольтному радіаторі буде в районі 50 градусів, далі вже буде рівномірне підняття температури. Навантаження 2,4 кВт, десь 30 хвилин приблизно. Вентилятори обертаються вже на досить великих обертах, напевно, відсотків 80, вже їх суттєво чутно. Але так як це вентилятори 80 мм, то все одно у них шум менший, ніж від 60 на великих обертах. Температури ось такі, стабілізувалися, найбільше високовольтний радіатор 59,5 градусів. Дросель не гарячий, трансформатор також, вони обдуваються великими обертами. Бачимо, як у нас нелінійно змінюється температура, так як оберти збільшуються, одні елементи краще обдуваються, радіатору не вистачає площі самого радіатора алюмінію. Якщо порівнювати з температурами до переробки, значить високовольтний радіатор була температура 62, стала 60, трансформатор 41, 33,4 стало 57 і 41,6 дросель. Ну, дросель взагалі класно, бо тоді дросель був найгарячіший, так як рух повітря був зверху вниз. Тому він мав найбільшу температуру. Зараз він, в принципі, холодний, можна сказати. А радіатор майже така сама температура, 62-60 градусів. Акумулятор майже повністю розрядився, поставив на заряд. Заряд від мережі струмом 60 А, це максимальний струм заряду цього інвертора. Споживання з мережі зараз близько 1700 Вт. Шумлять, але, в принципі, шум помірний. І ось такі температури. Високовольтний радіатор 25,6, дросель 46,8, трансформатор холодний, низьковольтний радіатор також холодний. Акумулятор зарядився, тестую далі, навантаження 2,8 кВт. Ось такі температури, високовольтний радіатор 71,1, дросель 45,5, трансформатор 33 градуси. Якщо порівнювати з температурами до переробки, було 65 градусів, стало 41, 77, 71, 47, 33.
Дросель 62, став 45,7. Дросель взагалі класний результат. По трансформатору я не впевнений, що датчик там ідеально прилягає до трансформатора, але все одно, якби він сильно нагрівався, то датчик би нагрівався. Так, він продувається досить непогано. Гарний результат. Спробую ще 3,2 кВт. До переробки я тестував лише там пару хвилин. Температури дуже стрімко починали зростати. Я записав ось такі, але пам'ятаю, що на радіатор вже доходило там і до 90 градусів температури, якщо тестувати там 3 хвилини, наприклад. І 3,3 кВт. Цей інвертор тримає навіть 3,3 кВт, довгочасно не відключається. Це для нього, звісно, забагато, але все ж таки протестуємо. Ось такі температури, вони в принципі стабілізувалися. Інвертор працює з навантаженням 3,3 кВт близько 10 хвилин. Далі продовжувати не буду, температури більше не ростуть. Як на мене, гарний результат, тому що тут я тестував 3,2 кВт, 2 хвилини, там 2 чи 3 хвилини, тут 3,3 кВт, 47,7 градусів низьковольтний радіатор проти 73 градусів, високовольтний 81 проти 75,6, трансформатор 50 проти 36,7 і дросель 49,5. По всіх показниках гарні температури. Але це без фільтрів, нагадую. Я зараз встановлю фільтри. І температура в приміщенні 22 градуси. І коли тут тестував, приблизно така сама була температура в приміщенні. Я попередньо їх притуляв, і температури зростали, але не сильно. От якщо просто на вхід повітря встановлювати, ця сіточка, вона невеликий опір створює, і температури зростають там, може, на 2-3 градуси. Ну, невелике зростання температури, тому на вхід їх точно можна використовувати, але я ще встановлю і на вихід. Ось такі дві сіточки вирізав по розміру вентилятора 80 на 80, просто їх встановлю і вентилятором прижметься фільтр до корпусу. Ось так встановлюється цей магнітний фільтр, він досить щільно прилягає, там щілин немає і буде фільтрувати пилюку. І другий фільтр також встановив. Ще є отакі готові сітки із нержавійки. Це розмір 120 на 120, вони є 60 на 60, 80 на 80. Трошки у них перекривають, якщо взяти 60 на 60, у них за рахунок того, що по краям вони виходять рівно 60 на 60, то ефективна площа трошки менша. Але загалом також можна використовувати. Єдине, що може зручніше, на такі фільтра магніти по периметру приклеїти, і тоді буде зручно знімати для очистки від пилу. Бо ці магнітні, в принципі, зняти мені 2 секунди цей фільтр, раз і він знятий. Встановив сіточки, грилі також залишив. Зараз інвертор працює на холостому ходу, без навантаження, оберти мінімальні, вентилятор обертається, ледь чутний. І температури по радіаторам такі. 32,3 високовольтний, 46 градусів дросель. Ну, трошки більші температури, ніж без сіток. Ось якщо порівнювати температури, 26,1, 27,8, 36, 32,3, 37,9, 35,4. До речі, трансформатор, температура менша. Напевно, ще не дуже прогрівся. Зараз інвертор працює десь хвилин 25, напевно, на холостому ходу. На дросель виросла температура 46 градусів. Значить, 510 Вт навантаження температури були ось такі, порівняно із температурами без фільтрів. Є ріст температури, але в принципі він незначний. 39,5 радіатор проти 37,7. При 2,4 кВт навантаженні температури ось такі. 62 градуси високовольтний радіатор проти 60 градусів. І схожі температури по радіатору високовольтному до переробки 62 градуси були. Але дросель-трансформатор тут явно холодніші. Ну і взагалі до переробки у нас там і по бокам отвори відкриті, там у нас немає ніяких жодних фільтрів, а тут з фільтрами результат кращий, ніж до переробки без фільтрів. І зараз заряджаю струмом 60 А, температури ось такі: 27,5, 58,6, 33, 47,5. І порівняно з фільтрами різниця також невелика. 58 радіатор проти 55 градусів, ну там десь на 2 градуси температури повиростала. На навантаженні 510 Вт вентилятори працювали десь відсотків на 40-50 оберти, а на цих режимах вже працюють на повні оберти, тому що температури переходять за 50 градусів на високовольтному радіаторі. У мене встановлено, якщо більше 50 градусів, то оберти вже максимальні. Але, в принципі, тут все добре, питань немає. Ну, а далі вже, звісно, будуть зони підвищеного нагріву. Навантаження 2,8 кВт, температури ось такі. Значення схожі при використанні без фільтрів. І навантаження 3,3 кВт з фільтрами вже. Струм, до речі, 156 А по лінії акумулятора. На шильдику вказано 125 А максимальний струм. Це, звісно, не оптимальний режим роботи для цього інвертора, це за великий струм. І температури зараз ось такі. Також цілком адекватні температури порівняно з використанням без фільтрів. 80 градусів на високовольтному радіаторі, все добре. І нагадую, що тут я тестую 10 хвилин.
А тут я тестував лише там 2 хвилини, бо температури дуже стрімко зростали. Ось так, до речі, дросель виглядає через тепловізор. На його поверхні 47 градусів, а температурний датчик у мене всередині дроселя встановлений, там найбільша температура. По тестуванню системи охолодження після переробки загалом все. Результати тестувань мене влаштовують. Температури знаходяться в нормі, фільтрація додалася, тому інвертор, думаю, буде працювати успішно. В наступному відео буду його встановлювати, вже зібрав щит для підключення до інвертора, покажу. І по цій платці для регулювання ще покажу. Значить, якщо використовуємо якісь такі стандартні вентилятори, у них роз'єм для підключення вентилятора співпадає повністю. Всі провода, чорний мінус, червоний плюс, мінус, плюс і оберти жовтий. Жовтий оберти, він іде транзитом. От бачимо, ця доріжка від S, вона транзитом іде на вхід. Тому можна що через платку пускати датчик обертів, що від'єднати його і напряму до інвертора підключити, різниці немає. Регулювання відбувається тут по живленню. Трьохпровідний вентилятор, один провід лише для того, щоб інвертор бачив оберт. Якщо чотирьохпровідний, то по четвертому там може подаватися шим-сигнал для регулювання обертів. Тут регулювання саме по живленню відбувається, тому платка має обмежений струм 0,8 А, струм робочий вентилятора, максимальний може бути. А відповідно, якщо ми хочемо підключити стандартні вентилятори, нам доведеться перепінувати роз'єм, бо порядок там інший буде. Це вже перепінований, щоб підключався в платку, а в оригіналі там інша розпіновка. Або можна запаяти вентилятор напряму до платки, ніщо не заважає. І хотів ще сказати по ресурсу вентиляторів. Якщо є даташити на вентилятори, там у них часто зазначають, скільки вентилятори можуть працювати годин при різних температурах. Відповідно, якщо інвертор працює на великих навантаженнях, високі температури, то ресурс вентиляторів буде один. Якщо низькі навантаження, він холодний, то ресурс буде інший. У Noctua подивився, навіть 150 тисяч годин заявляють, якщо 25 градусів, здається, температура. Такий максимальний ресурс, там якийсь спеціальний підшипник, гідродинамічний, здається, підшипник, тому і великі ресурси роботи. Але якщо навіть оці вентилятори рідні на підшипниках, вони також досить довго ходять. Напевно, все в цьому відео. Дякую за перегляд і всім гарного дня.